Друзі, привіт! У цьому відео я хочу вам розповісти, що саме зараз потрібно внести під лохину саме на початку сезону, коли вона тільки оквітла, щоб за цей сезон, по-перше, рослина лохини наростила нових ось таких молодих пагонів, які на наступний рік обростуть ось такими гілками, на яких і буде основний врожай. І чим більше таких гілок виросте, тим більше буде врожаю. Якщо підживленням лохини не займатися, вона повільно росте, дає малий врожай. Листя у неї червоніє. Це вона ще відходить від прохолодних ночей, а буває таке, що края листя дуже червоне. Це означає, що їй не вистачає поживних речовин, а також кислотність ґрунту не підходить для вирощування лохини. Лохина любить кислий ґрунт, тому потрібно вносити при посадці кислий торф, а також сірку. І на дорослих рослинах лохини спочатку ми повинні відгорнути мульчу. А мульчую я свою лохину сосновою корою. Роблю я це якраз таки весною. За цілий рік з поливами, з дощами ця кора перероблюється у ґрунті мікроорганізмами. Вона дуже добре підкислює ґрунт, а також довше зберігає ґрунт вологий. Тому що лохина любить не тільки кислий ґрунт, а ще й вологий. Якраз таки мульчі в мене вже небагато під лохиною. Я її трохи прибираю, потім верхній шар ґрунту потрібно зрихлити і вносимо сірку. Сірка гранульована виглядає ось таким чином. Вона пролонгованої дії. Її вистачить на весь сезон, тієї кількості, яку я вам зараз продемонструю. Вона буде поступово перероблюватися мікроорганізмами у ґрунті, буде поступово підкислювати його і підтримувати потрібну кислотність. Такою сіркою ви не нашкодите ніяк рослині, на відміну від звичайної сірки, яка не гранульована. Тому що у звичайної сірки, яку використовують для обробки дерев, дуже швидка дія. Вона може пошкодити кореневу систему, і лохина як мінімум постраждає, а може і загинути. А під одну рослину потрібно внести 50 грамів гранульованої сірки. 50 грамів – це 2 столові ложки з гіркою. В мене є ось така мірна ложка, якраз вона 25 грамів, коли її набираєш повну. 2 такі ложки я додаю під лохину, рівномірно розподіляючи її по усьому ґрунті. Але тільки однією сіркою нам не досягнути великої врожайності рослини. Ще потрібно додати добрива. І краще використовувати спеціалізовані. Вони також продаються у гранулах і вони пролонгованої дії. В його складі є азот, який допоможе наростити зелену масу і також спровокує нарощення нових зелених пагонів. Фосфор, який буде відповідати за нарощування кореневої системи. Калій, який буде робити рослину стійкою до несприятливих погодних умов, а також ягоди будуть більшими та смачнішими. Також у цьому складі є сірка, хоч і небагато, 6%, але все ж таки вона є. А ще тут є бор, мідь, марганець, цинк, молібден, залізо. Це повний комплект поживних речовин, якого вистачить на цілий сезон. Один раз ми вносимо і потім можна нічим не підживлювати, а тільки дивитися, щоб під лохиною ґрунт був завжди вологий. Цього добрива під одну рослину потрібно 25 грамів. Це 1 повна столова ложка. Також розсипаємо її по поверхні ґрунту і зароблюємо разом з сіркою, яку ми вже розкидали. Тепер потрібно знову повернути мульчу. Якщо її дуже мало, вона вже переробилася ґрунтом, то ми її поновлюємо. Досипаємо ще приблизно шаром 2-3 см, щоб вона була. Таким чином ґрунт буде завжди вологий, бур'яни не будуть рости, але намагайтеся прямо навколо стовбурів лохини робити не дуже товстий шар, щоб там легше почали проростати нові пагони. Ну і звичайно тепер лохину потрібно полити, щоб почалась активація розкладання цих добрив, які ми внесли. Як я і сказав, вони будуть діяти повільно, поступово і не нашкодять рослині і допоможуть їй наростити велику зелену масу і дати гарний врожай. А щоб ще трошки пришвидшити засвоювання поживних речовин, я у воду, якою буду поливати, додаю 1 чайну ложку корнівіну. Головна його діюча речовина – це аоксин. Якщо у вас корнівін не продається, шукайте засоби, у складі яких є аоксин. Це гормон росту для рослини. Він сприятиме швидкому засвоюванню поживних речовин і швидкому нарощуванні як кореневої системи, а також і зеленої маси. Якщо у вас залишилися питання, задавайте їх в коментарях, з радістю на все відповім. Я ж вам бажаю великих врожаїв у цьому році і гарного дня. Зустрінемось у наступних відео.